Доброго дня! Я Герасимчук Єлізавета Вікторівна, ліцеїстка 11 класу Славутського ліцею 2-3 ступенів Хмельницької обласної ради. Хочу представити вам свій проєкт на тему «Пристрій для охолодження продуктів. Екологічний холодильник», науковий керівник якого Коваль Віктор Людвигович. Як відомо, фреон завдає великої шкоди навколишньому середовищу. Регулярні викиди фреону назовні сприяють кліматичним змінам, а саме руйнуванню озонового шару. Вчені протягом багатьох років займаються розробкою плану, як замінити цю речовину на більш екологічну. Нами було розроблено пристрій для охолодження продуктів, а саме екологічний холодильник. Сам холодильник складається з зовнішнього коробу, терморегулятора, двох малопотужних вентиляторів, турбіни. Всередині є металевий короб, який вкритий ззовні бавовняною тканиною. Також у нас акумулятори 12 вольт та сонячна панель на підставці. Тут можна регулювати нахил сонячної панелі. В сонячні дні можна використовувати її, або можна використовувати цю панель для підзарядки акумуляторів. Роботу приладу можна задавати в різних режимах. Це перший. Безелектричним використовується лише вода, що змочує робочу поверхню. Випаровування води природне. Діапазон пониження температури на 3-7 градусів Цельсія. Другий. Електричний. Використовують два вентилятори з загальною потужністю до 3 Вт і загальним живленням 12 вольт, яке забезпечується акумулятором чи сонячною панелью. Діапазон пониження температури 5-12 градусів Цельсія. Третій. Електричний змішаний. Використовують 3 вентилятори з загальною потужністю до 22 Вт і загальним живленням 12 вольт, яке забезпечується акумулятором. Після досягнення пониження температури на 3-5 градусів Цельсія потужний вентилятор вимикається приблизно через 3-5 хвилин і холодильник переключають в режим роботи першого або другого. Діапазон пониження температури 5-12 градусів. Для досягнення швидкого охолодження доцільно використовувати змішаний режим роботи установки. Холодильник дозволяє зберігати свіжість фруктів і овочів протягом 5-7 діб, а молоко протягом 2-3 днів за температури навколишнього повітря 25-30 градусів Цельсія. Може використовуватися в місцях, де немає електрики, під час подорожей на природу, а також людям, які є прихильниками зелених технологій. Виготовлену модель можна розглядати як прототип побудови екологічного холодильника, який виготовлятиметься на підприємствах України. На цьому в мене все. Дякую. До нових зустрічей!